6-3, 6-2. І українська тенісистка Леся Цуренко виходить до другого раунду турніру серії WTA у Вашингтоні. У матчі, який тривав 1 годину та 13 хвилин, Цуренко впевнено розібралася з китаянкою Ван Яфань. Впродовж поєдинку українка виконала 3 подачі на виліт, зробила 6 брекпоінтів, при цьому припустилася 5 подвійних помилок. У наступному колі в 1/8 фіналу наша тенісистка зіграє з переможницею пари Заріна Діас Корі Гауф. Нагадаємо, перед стартовим поєдинком у Вашингтоні Леся Цуренко отримала 5-й номер посіву. А у загальному світовому рейтингу WTA наша спортсменка наразі посідає 35-ту сходинку.